Нещодавно комунальні працівники провели обрізку та викорчовування дерев на вулиці Духновича. Зараз тут уже почали висаджувати клени та декоративні яблуні. Загалом же на озеленення Мукачева з міського бюджету планують виділити 4,5 мільйони гривень. Управління міського господарства Мукачівського міськвиконкому зазначили, що на вулиці Духновича висадять 142 дерева клена кулястого та 8 декоративних яблунь. Мукачівці реагують на такі зміни неоднозначно. Екологічно чистий воздух буде, і красивіше не буде закидати, мусор, листя стільки не буде. Треба нові дерева, треба, все потрібно, але ж нема ні тіні, доки вони виростуть. Мені подобається. Головне, щоб старі дерева ті не перешкоджали дротам, щоб не падали потім, тому що коли старі, то таке може бути. Та я так думаю, що ми краще. Вони виростуть, молоді деревчата вони виростуть. У містян, власне, чиї гроші задіяні на реалізацію проекту, думки щодо коштів на озеленення міста різняться. Втім, вони сподіваються, що вулиці стануть кращими. Я не знаю, чесно кажучи, то треба там дивитися, як робота оплачується, скільки ті дерева коштують. На капітальний ремонт озеленення вулиці Духновича та вулиці Пушкіна в Мукачеві згідно з планом розвитку заявлено трохи більше, ніж 899 тисяч гривень. Фактичне використання становить 825 тисяч 288 гривень. Таку інформацію надали журналістам М-студіо в управлінні міського господарства. Нагадаємо, ці роботи здійснюються коштом платників податків Мукачева, містян, які наповнюють бюджет своїми грошима.